поєдинках наших ігромат зійшлися борці, які реально претендують на нагороди 23-го Київського міжнародного турніру. Давайте підтримуємо їх! Match A. Winner Patrick Victor, Ukraine. Килим А запрошується, вагова категорія 55 кг, греко-римська боротьба. Саградян Калюн, Україна, Карастельов Владислав, Україна. Thank you.
Такий лиміт – це перемогу отримав у Ладзіславу Андрій, білорус. Вільного стилю, вагової категорії 57 кілограмів. Тарас Маркович, Україна. Лаша Лонтадзе, Грузія. На килимі де Переміг Грушин Олександр, Україна. And the net being the winner is Grushin Oleksandr from Ukraine. Next match might be Makhalikashvili Karim from Georgia and Tokbayo Joldibay from Kazakhstan. Такими запрошується Макалікашвілі Карім, Грузія, Токбайо Джолдібай з Казахстану. На килимі це, на килимі де, перемогу отримав Володя Франгулян, Вірменія.